Працівники Черкаського водоканалу ремонтують колектор по вулиці Добровольського у Черкасах. Бригадам іноді доводиться працювати навіть уночі, говорить виконувач робіт Антон Кононович. Потрібно було вийти вночі, демонтувати асфальтне покриття, закласти футляр. Ремонт колектора комунальне підприємство «Черкасводоканал» розпочало у 2017-му. За словами начальника цеху мереж водопостачання та водовідведення «Черкасводоканалу» Павла Литвиненка, більшу частину робіт на сьогодні виконано. На сьогоднішній день замінено більше 60% фізично злочину з залізобетонного колектора на ПВХ-труби. Зараз на сьогоднішній день проводиться благоустрій ділянки від Вербовецького до Добровольського по вулиці Гоголя. Кошти на реконструкцію колектора комунальне підприємство взяло у позику у Міжнародного банку інвестицій та розвитку. Це майже 120 мільйонів гривень, говорить заступник міського голови Черкас Максим Скорик. Додає, із міського бюджету на реконструкцію грошей виділено не було. Ні, не фінансується від міської влади дане питання. Роботи проводяться згідно тих планів і тих графіків, які є затверджені і комунальним підприємством. Я думаю, що і плани закінчити роботи на жовтень цього року. Чому затримується виконання робіт, директор Черкасводоканалу Сергій Овчаренко пояснює так. Основна проблема – це те, що колектор повністю зношений, замортизований, зруйнований всередині. Його треба відновити, санувати в ділянках, де хоч щось залишилось, де повністю зруйнований. Виконується перекладка з розкопкою пошкоджених ділянок. Тобто це є. Ну і сама велика проблема – це рівень ґрунтових вод. Національний регулятор НКРЕКП вимагав зміни і доповнення до цього проєкту. Без цих змін він не реєстрував наші акти виконаних робіт. І до тимчасових незручностей містяни ставляться із розумінням. Хай собі ремонтують люди. Це ж на добро. Воно мені взагалі не заважає. Воно мені взагалі не заважає. Ми готові потерпіти. Ми змирилися з тим, головне, щоб це принесло якийсь позитивний результат. Усього, зі слів Сергія Овчаренка, працівники Черкасводоканалу планують відремонтувати 3700 метрів водопроводу. Він транспортує 70% каналізаційних стоків міста. Наталія Кулик, Федір Коцаба. Новини.